21-річний лучанин Семен Цикорський потребує допомоги. Зокрема, у 2018 році у хлопця діагностували синовіальну саркому м'яких тканин правого плеча з метастазами в легенях четвертої стадії. У серпні 2021 року його прооперували у Національному інституті раку. Наразі хлопець повністю здоровий. Нещодавно Семена направили до Національного інституту раку в Київ, де йому приписали таблетовану хімію, коштів на яку не вистачає. За інформацією лікарів, ліки, які потрібні лучанину, не дадуть раковим клітинам розмножуватися і зростати. Медики рекомендують Семену приймати препарати пожиттєво. Утім, лікування коштує 16 200 гривень на місяць. А таких коштів молода сім'я, фінансові ресурси якої вже давно вичерпалися, немає. Допомогти лучанину ви можете за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані.